Вітаю, відкритий продовжує свою роботу. Як завжди, о цій порі новини. У студії для вас працює Руслана Козиряцька. І про події середи дивіться просто зараз. Увага, перевірка на дорогах. До травня на Дніпропетровщині інспектори патрульної поліції перевірятимуть стан місцевих шляхів. Медиків Дніпропетровщини вчать вакцинувати новим препаратом. На тренінг зібрали 40 лікарів та медсестер мобільних бригад, які проводять щеплення. Зелена алея пам'яті. Поблизу наукової бібліотеки ДНУ висадили 30 горобин в пам'ять про Миколу Полякова, ректора, який керував університетом 22 роки. Монетки, сережки, голки, зубні щитки. Щотижня в обласній дитячій лікарні рятують 2-3 маленьких пацієнтів, які проковтнули чужорідні предмети. Танцюють, співають та малюють. У мистецьких закладах Кам'янського навчаються майже 2000 обдарованих дітей. І про це та інше більш детально. Перевіряють дороги. З квітня до травня інспектори безпеки дорожнього руху патрульної поліції Дніпропетровщини перевіряють, аби на трасах та вулицях регіону не було вибоїн. Де побачили ями, відсутність освітлення чи дорожньої розмітки, складають протоколи. І змушують відповідальних за ці ділянки латати асфальт. На одній з перевірок була і наша Галина Гусак. Цю дорогу зробили 42 роки тому. Відтоді вона не знала капітального ремонту, каже мешканка Новоолександрівки Тетяна Бухтіярова. Тож уся у ямах вже з рік. Через це було тут і ДТП, пригадує жінка. Як скакує велика машина 40-тонна або 60-тонна, тут це ж дорога обласного значення, і окружна з окружною їдуть сюди. І як гепне, що в мене потолок дрижить. Нині сюди навідалися інспектори безпеки дорожнього руху патрульної поліції. Ями, кажуть, сантиметрів по 8 завглибшки. Буде винесена постанова відносно посадової особи відповідальної за утримання даної ділянки дороги. І видано припис щодо необхідності здійснення ремонту на ній та нанесення дорожньої розмітки. Це залізничний переїзд у Сурсько-Литовському. Тут інспектори перевірили дорожню розмітку. Валентин Олегович, відпусти мені, будь ласка, цю рулетку. Вимірили стовп. Висота 2 метри 15 сантиметрів. Знак знаходиться на висоті допустимій. Порушень не знайшли. Є невеличкі недоліки, але вони знаходяться в допустимій похибці. Так, траси та вулиці Дніпропетровщини перевірятимуть до початку травня. Тож скаржитися на погані дороги можна у відділ безпеки дорожнього руху патрульної поліції області або одразу у міській, селищній чи сільській ради. Галина Гусак, Роман Вишинов, Open News, телеканал «Відкритий». Кнопка безпеки. На проспекті Гагаріна, 72, поблизу університету Гончара, модернізували світлофор. Там встановили кнопку виклику зеленого сигналу для пішоходів. Про це неодноразово просили водії, пояснюють комунальники. На цій ділянці, як правило, невисока кількість пішоходів, але в час пік їхній потік зростає. Встановлюють такі кнопки лише там, де інтенсивний рух. Зараз у Дніпрі 22 такі ділянки, а загалом в місті 214 світлофорних об'єктів. Очікуємо, інтенсивність рухання транспорту повиситься тут до 20%. Тому що проход працює нерегулярно, пішохідний переход. Тобто утром, вечором, коли студенти йдуть. Остальне час водителю приходиться чекати на пустому переході. Разом з військовими вони зупинили агресора. У квітні в Україні відзначають 7-му річницю створення добровольчих батальйонів територіального захисту. Зокрема, сьогодні день народження в добровольчого підрозділу «Дніпро-1». Спершу добробатівці забезпечували порядок на території нашого регіону та прилеглих районів Донеччини. Потім з військовослужбовцями охороняли блокпости, брали участь у звільненні населених пунктів. У боротьбі за незалежність загинув 31 боєць полку, чимало дніпрян-добровольців і серед зниклих безвісти. Родичі тих, хто пропав в зоні бойових дій на Сході, цієї п'ятниці вийдуть на Алею Героїв.
Так хочуть нагадати землякам і всім українцям, що доля багатьох воїнів і досі невідома, а вдома на будь-яку звістку про них чекають дружини і матері. Задля розшуку своїх близьких вони створили перший в Україні пошуковий сайт. За дві тижні нам обратилось 4 чоловіка. Вот вчера обратился 5-й человек, то есть двое из них это с оккупированной территории Луганской области. И мы рассчитываем на то, что ребята, которые пропали, о судьбе которых ничего не известно, вдруг до них дойдет новость о том, что они есть, они не пропали. Они есть, их ждут, они есть в книге «Надежды». В Україні за останні 24 години підтвердили понад 14 тисяч нових випадків COVID-19. Одужали більше як 12 тисяч людей. Найбільше заражених у столиці – Харківській, Львівській, Одеській та Полтавській областях. На сьогодні в червоній зоні 12 областей країни. Із 15 квітня до списку додалася і Полтавщина. В жовтій зоні наразі 3 регіони. 606 захворіли, 500 подолали коронавірус за попередню добу на Дніпропетровщині. Загалом на корону в регіоні хворіють понад 22 тисячі людей, з них більше як 3 тисячі лікуються на стаціонарі. Майже 3 тисячі на апаратах ШВЛ. За останній тиждень збільшилося і число медзакладів, де лікарюють ковідних пацієнтів. Ще по одній лікарні відкрили у Кривому Розі, Кам'янському та Марганці. Це додаткові 320 ліжок. Триває в області і вакцинація. Нація продовжують щепити медиків, людей 80+, соцпрацівників, а також напередодні Великодніх свят розпочали імунізацію священнослужителів. Загалом в регіоні вже вакцинували понад 32 тисячі мешканців. Після першого щеплення через 3 місяці ми почнемо друге щеплення. Хочу ще сказати, що сьогодні до області надійде друга партія вакцин. Це будуть вакцини китайського виробника CoronaVac. Ми отримаємо 11 560 доз вакцин. Ця вакцина буде розподілена одразу на 2 щеплення. Ще 2 вакцини від COVID-19 незабаром прибудуть на Дніпропетровщину. Це китайський препарат CoronaVac та американський Pfizer. Тож фахівців готують працювати з новими ліками. Для цього в обласній дитячій лікарні організували семінар для медпрацівників. Як мобільні бригади Дніпропетровщини вчать вакцинувати новими препаратами, розкажуть наші журналісти. Это у нас коробка обеспеченной утилизации, перчатки. Да, в сумке-холодильник у нас лежат 4 элемента подготовленных вместе с градусником. Как размораживать и готовить элементы, сейчас я вам расскажу. Так, в обласній дитячій лікарні розпочався семінар-тренінг для медичних працівників Дніпропетровщини. Слухачі – лікарі і медичні сестри. Їх вчать правильно вакцинувати пацієнта в екстрених умовах. Для проведення імунізації на озброєння мобільної бригади – аптечка для невідкладної допомоги, 2 термосумки, 2 комплекти холодових елементів, вакцина і шприци для її введення. Важно, ми набираємо і вводимо вакцину одною іглою. Иголку здесь мы не оставляем, чтобы не было контаминации. Вот мы открыли, здесь 2 иголки. Чтобы не путаться, 1 иголку выбросили. Серед тренерів на семінарі і Тетяна Байдала. Вона раніше пройшла спеціальний вишкіл у Києві. Зараз ділиться з колегами отриманими знаннями. В даному випадку ми розповідаємо про вакцину AstraZeneca Covishield. Флакон состоїть із 5 мл. Он рассчитан на 10 доз, на 10 человек. Вводим мы 0,5 мл в дельтовидную мышцу внутримышечно. І обов'язково наблюдення за пацієнтом в течение 30 минут. Приїхав на навчання з вакцинації і Володимир Гончаров. Він вже 6 років працює сімейним лікарем у Васильківському районі. Чоловік зізнається, отримав багато цінної інформації і корисних порад. Зокрема, як робити повторну вакцинацію. Саме головне, що було розглянуті проблеми щодо анафілактичних реакцій, які можуть бути при вакцинації, щоб лікар чи медсестра була готова провести нужні дії для забезпечення здоров'я і благополуччя пацієнта після проведення вакцинації.
На Дніпропетровщині вже місяць щеплять від коронавірусу препаратом Covishield індійського виробництва. Регіон отримав 35 тисяч доз. Найближчими днями прибуде перша партія вакцини китайського виробництва CoronaVac – понад 11,5 тисяч доз. А згодом надійде і американська Pfizer. Кожній треба створити свої умови зберігання з певним температурним режимом. У вакцини CoronaVac, яка буде заходити завтра, такі ж условия хранения, тоже температурный режим плюс 2, плюс 8. Единственное отличие, она однодозная. Там, если вакцина AstraZeneca в флаконе 10 доз содержит, то CoronaVac флакон на одну дозу. Вакцина Pfizer, которая ожидается в Украине, там чуть-чуть другие условия хранения. Она должна на уровне областного склада храниться при температуре минус 70 градусов. І будуть створені такі умови для його хранення. Семінар-тренінг для медиків мобільних бригад дводенний. Загалом навчання пройдуть 40 людей. По завершенню курсів лікарі матимуть необхідні знання, щоб щепити пацієнтів одразу трьома вакцинами від ковід. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, ОПА-Ньюс, телеканал «Відкритий». Через пандемію випускників шкіл звільнили цьогоріч від державної підсумкової атестації. Відповідний закон ухвалила Верховна Рада України. За це проголосували 298 народних обранців. Крім того, учні 11 класів за власним бажанням можуть пройти державну підсумкову атестацію у формі зовнішнього незалежного оцінювання. А ось ЗНО відбудеться за планом, незалежно від того, яка епідеміологічна ситуація у регіоні, повідомляють у Міносвіти. На вступні випробування вже зареєструвалися майже 400 тисяч учасників. Натомість випускники, які не планують вступати цього року до вишів, можуть скласти ДПА у школі і не приходити на ЗНО. Це дозволить зменшити на 15-20% кількість людей у пунктах тестування та скоротити ризик зараження коронавірусом. Тягнуть до рота все, що потрапляє в поле зору і опиняються в руках медиків. Практично щотижня в обласній дитячій лікарні рятують 2-3 маленьких пацієнтів, які проковтнули чужорідні предмети. З їхнього організму що тільки не дістають. І монетки, і сережки, і голки, і навіть зубні щітки. Але найстрашніше – це магніти, що загрожують серйозними ускладненнями, кажуть лікарі. Тож, щоб вберегти допитливих чад, батькам радять дивитися в обидва. Данилкові лише 2 рочки з лишком. Втримати його на місці хоч 15 хвилин – справа не з легких, кажуть батьки. Він просто невгамовний. Дослідник в ньому прокинувся десь у 8 місяців, коли почав повзати. Відтоді сина не зупинити, розповідає тато. І все, що потрапляє в руки, малий намагається спробувати на зуб. Характер в нього вже відчувається, тож пильнують за ним в 4 ока, зізнається мама хлопчика. Задання тут дитина, який потребує дуже багато уваги. Почти все з моє свободне час посвячається йому. Головне – переключати постійно на его внимание, постоянно что-то придумывать, фантазировать. То мы читаем, то мы рисуем, то еще что-то. Нужно постоянно придумывать, потому что он не любит однообразие, ему нужно все разное, постоянно все новое. Однак тримати руку на пульсі виходить не завжди і не у всіх. Досить на мить відволіктися і малеча на лікарняному ліжку. Чужорідні предмети, які ковтають діти, опиняються у стравоході, кишківнику і дихальній системі. Найбільш вразливий вік – від 7 місяців до 6 років, кажуть медики. Допитлива малеча знайомиться зі світом, проте оцінити небезпеку не може. Цей хлопчик проковтнув свисток. Завідувач ендоскопічного центру обласної дитячої лікарні за кілька десятиліть назбирав сотні історій подібних цій. Каже, мають багату колекцію вилучених речей. Монетки, сережки, частини іграшок, голки, ланцюжки, батарейки і навіть зубні щітки. Сергій щодро пам'ятає випадок з дармовисом у вигляді карти України. Каже, поки батьки збиралися у відпустку, дитина проковтнула 3-сантиметровий сувенір. Якщо це народне тіло з гладкими краями, звісно, його трохи проще видаляти. Тяжелее удалять – это инородные тела, которые острые. Почему? Потому что часто может быть перфорация пищевода, то есть разрыв того или иного органа при извлечении. Длинные инородные тела, такие как у нас были из опыта – это зубные щетки. 2 зубных щетки мы удалили у девочки. Металл
Металеві предмети добре видно на рентгені, натомість місце знаходження пластику визначити важко. А найстрашніше, говорять медики, коли діти ковтають магніти. Всередині організму вони притягуються і роблять дірку у кишківнику, що призводить до важких ускладнень. На Дніпропетровщині спеціалізовану допомогу надають в обласній дитячій лікарні. В минулому році за гроші в області в лікарню була закуплена найсучасніша ендоскопічна установка для того, щоб мати можливість проводити бронхогастроскопії з фіксацією зображення на екрані, з маніпуляторами, з спеціальними устройствами, які дозволяють звлечити народні тіла. Торік в обласній дитячій лікарні вилучили чужорідні предмети десь у 8 десятків дітей із Дніпропетровської, Донецької і Луганської областей. Причому, акцентують медики, під час локдауну число маленьких пацієнтів, які ковтають дрібні предмети, зросло. Альона Вітрова, Олександр Вернигоров, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Нова амбулаторія незабаром з'явиться у Хуторському Петриківської громади. Її зводять з нуля, а користуватися її послугами зможуть понад 3 тисячі мешканців. Фундамент вже є, і зовсім скоро будівельники візьмуться за стіни, а також бетонуватимуть резервуари для технічної та питної води. Запроєктовані маніпуляційні, кабінет щеплень, діагностична кімната для батьків із дітьми, окремий вхід, аби малеча не контактувала з рештою дорослих пацієнтів. Сучасна технологія, як телемедицина, буде тут задіяна. Буде все обладнане для лабораторії без біохімії, але загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, люди можуть, не треба буде їхати у Петриківку, зможуть тут здати. Ну, це допомога лікарю. Ну, понятно, що удобно людям. Предусмотрено саме современные строительные материалы, отвечающие всем требованиям по теплотехническим характеристикам, энергосберегающие технологии, что позволит экономить ресурсы для поддержания этого здания. Проектом предусмотрено все нормы для маломобильных групп населения, пандусы, безбарьерная среда, отсутствие каких-либо порогов. Горобинова алея з'явилася в Дніпровському національному університеті. 30 молодих дерев висадили поблизу наукової бібліотеки в пам'ять про Миколу Полякова, який очолював цей виш кілька десятків років. За його керівництва ДНУ став регіональним лідером вищої освіти і одним із кращих класичних університетів України. Колеги кажуть, професор Поляков успішно поєднував наукову та адміністративну роботу з педагогічною діяльністю, видав 20 монографій, 22 навчальні посібники та 3 підручники. Ми багато спілкувалися і офіційно, і неофіційно. Ціню його як людину. І, безусловно, моє найбільше пожелання сьогодні, і треба всім об'єднатися і продвигати славу родного учебного заведення, начальство від Бога. І сьогодні треба все зробити для того, щоб цей університет гремів, щоб випускники і далі прославляли наш город і Україну. І це буде найкраща пам'ять Миколая Вікторовича. Горобинова алея, вона буде дуже гарним плодами такими яскравими нам нагадувати про славу нашого видатного ректора, який 22 роки очолював університет. Дійсно зробив потужні кроки з встановлення його в новітній історії, в 20-му сторіччі. Звичайно, ми будемо завжди берегти пам'ять про Миколу Вікторовича, примножувати його справи. Озеленення Дніпра триває, нові дерева та кущі висаджують не лише у парках, а також на прибудинкових територіях та зупинках громадського транспорту. Зелена зона з'явилася і на території однієї з міських котелень, що на житловому масиві «Червоний камінь». Все завдяки муніципальній програмі «Дніпро квітучий». Комунальники навели лад на території підприємства, висадили іриси, петунії, душицю та молоді клени, озеленили і територію інших котелень. Сегодня мы посадили 10 кленов, порядка 40 цветов. Стараемся озеленять. Квіти ми обирали різні. І іріс бордюрний, і іріс повнорозмірний. У нас багато душиці, яку ми плануємо висадити, яка буде квітнути пізніше і буде забивати сорникові рослини, паразити. Петунії в нас є.
500 тисяч гривень на реалізацію ідеї. Громади Дніпропетровщини запрошують долучитися до конкурсу проєктів розвитку. Про це повідомили в обласному департаменті економічного розвитку. Конкурс проєктів «Наша громада» проводять за підтримки програми «USAID Добре». Учасниками можуть стати ОТГ з населенням до 70 тисяч. Заповнити анкету можна на сайті організаторів, додавши до заявки фотовізитку та відеопрезентацію проєктів. Дедлайн подання проєктів – 30 квітня. Журі спершу визначить 26 фіналістів, а до кінця вересня оберуть і переможця. Той отримає півмільйона на втілення проєкту. Танцюють, співають та малюють. У мистецьких закладах Кам'янського навчаються майже 2000 обдарованих дітей. Причетні до їхніх здобутків і талановиті викладачі. Наприклад, Євгенія Гріцева, викладачка мистецької школи номер 5, випустила навчальний посібник із хорового співу. Авторка каже, він унікальний і подібних в Україні поки немає. Бачила музичний підручник і наша Марія Требушенко. Грає на фортепіано 6-річна Ксюша. Вона учениця 1-го класу Кам'янської дитячої мистецької школи номер 5. Незважаючи на свій вік, вона неодноразова призерка міських музичних конкурсів. Але юній музикантці зараз більше подобається співати у хорі. Дуже подобається. Там співаємо, ми приспіви розказуємо, скоромовка. Але обдаровані у Кам'янському не лише діти, тут ще й талановиті викладачі. Приміром, Євгенія Гріцева створила навчальний посібник із хорового співу для першачків музичних закладів. Тут пісні, скоромовки, твори для розспівування на основі українських народних пісень, а ще зібрана вокальна та хорова термінологія і навіть дихальні вправи. Усе простою мовою, в ігровій формі та з художніми ілюстраціями, які сприяють кращому запам'ятовуванню. Таких посібників навчальних для дітей немає. Я дуже хочу, щоб діткам подобалось співати, щоб вони були зацікавлені хоровим співом. І виникла така ідея створити навчальний посібник. Авторка каже, її книжка стане в пригоді не лише юним співакам, а й їхнім викладачам. Тут є саме таке необхідне, що дається для учнів першого класу, що вони повинні знати. Тому що перший клас закладається основа, база. Потім дітки удосконалюють свої навички, свої знання. Малеча від музичного підручника в захваті. Цьогоріч 5-та мистецька школа святкує ювілей. Таланти тут народжуються вже 75 років поспіль. Зараз у закладі навчаються понад 300 дітей. Співу та грі на музичних інструментах їх вчать зо 30 викладачів. Ми багато років являємося лідерами по кількості вступників, по кількості учнів, які продовжують навчатися вищих мистецьких навчальних закладів. Окрім 5-ї школи, у Кам'янському ще 6 закладів мистецької освіти. Приклад того, що ми працюємо в нових напрямках, це признання, визнання наших вихованців на міжнародних, всеукраїнських та обласних регіональних конкурсах. Кожного місяця наші вихованці приносять до міста Кам'янського багато кількість дипломів з перемогами. Загалом у мистецьких закладах Кам'янського нині навчається майже 2000 майбутніх художників, співаків, танцюристів та музикантів. Марія Требушенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». З нуля у Дніпрі звели будинок для спортивних федерацій області. Він буде поряд з легкоатлетичним стадіоном та ареною для ігрових видів спорту. Основні будівельні роботи вже закінчили. Лишилось обладнати приміщення. На першому поверсі будинку буде просторий вестибюль із гардеробною зоною, кімната охорони, тренерські та роздягальні. А ще великий конференц-зал на 162 місця. На другому – офісні кабінети для федерації футболу та Олімпійського комітету. Для людей з інвалідністю передбачили окремий заїзд на автостоянку, облаштували пандуси і санвузол. Під одним дахом будуть проводитися збори та конференції та плануватись тренування. Так як в країні у нас на сьогодні йде орієнтація на енергоефективність, і цей об'єкт не обійшов стороною. Були примінені технології
утепление внешней кровли. То есть фасад у нас имеет вентилируемый фасад с утеплением. Остекление также было предусмотрено максимально возможное для минимальных потерь тепла. Система отопления имеет у нас регулировочную функцию. На цьому поки все. Більше інформації ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію. Її номер перед вами на екрані 068-123-48-54. Залишайтесь з відкритим, бережіть себе і хай щастить!